Доброго вечора, 20.40. В ефірі Суспільного, мовника «Поділля Центр». Підсумковий інформаційний випуск п'ятниці, 30 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок. Хмельниччина посідає перше місце серед областей у рейтингу створення об'єднаних тергромад. Про це повідомив директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. За його словами, за перспективним планом формування територіальних громад в області, який 21 листопада затвердив Кабмін, таких тергромад 62. Про це сьогодні говорили під час першого засідання Ради регіонального розвитку Хмельниччини. Подробиці далі в сюжеті. 42 із 62 запланованих об'єднаних тергромад. Такі цифри наводить директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. Та додає, Хмельниччина наразі має карту дій із самоврядування щонайменше на 2019 рік. Дві з них закладені в цьому перспективному плані. Третя – Новоселицька, яка в Теофіпольському районі. Вона створилася фактично певною мірою неочікувано. Це був вересень місяць. Скажімо так, вона не зовсім відповідає методиці. І хоча урядом вона визнана спроможною з метою отримання відповідних преференцій в 2019 році, але якщо йти виключно по бюджетному кодексу, вона не відповідає перспективному плану на сьогоднішній день. Добровільне замість примусового об'єднання зараз відбувається на Хмельниччині, каже Сергій Яцковський. Таким чином вдалося об'єднатися 42 громадам. Від держави вони отримують субвенцію на свій розвиток. Щонайменше вона буде мати інфраструктурну субвенцію, тобто субвенцію, кошти на розвиток інфраструктури своєї, в залежності від площі і кількості населення. Тобто коефіцієнт для всіх однаковий, неважливо, яка громада, є площа, кількість сільського населення. Перемножили, отримали суму. Вона буде мати прямі міжбюджетні відносини. Її податки будуть зараховуватись до її бюджету, тобто 100% земельного, єдиний податок, там податок на нерухомість, 60% ПДФО. Вона отримує право розпоряджатися освітою і відповідно інші речі, тобто які на сьогоднішній день мають громади. За умови децентралізації об'єднані тергромади можуть самі розпоряджатись своїм бюджетом та залучати до громади інвесторів не тільки українських, а й іноземних. Це дасть змогу ОТГ розвиватись економічно. Щоправда, за умови наявності відповідних ресурсів, каже доктор економічних наук, професор кафедри економіки, підприємства і підприємництва Хмельницького національного університету Марія Диха. Необхідно реалізовувати конкретні проекти в об'єднаних громадах. Чи мають ці громади можливості і ресурси? Ресурси в них вже з'явилися, навіть фінансові, правда? Чи мають вони інтелектуальні можливості десь там в сільських селищних радах, щоб обґрунтувати грантову заявку Європейського Союзу? За моїми даними, по крайній мірі цієї інформації, якою я володію, вони не мають таких можливостей, тому що треба прорахувати економічний ефект, наприклад, треба дати розрахунки того чи іншого характеру. Усе це обговорили на першому у цьому році засіданні Ради регіонального розвитку Хмельниччини. Його відвідав і президент України Петро Порошенко під час робочого візиту до Хмельницької області. Збільшення можливості місцевого самоврядування добре ілюструє приклад Хмельниччини. Власні доходи місцевих бюджетів області з 2014 року зросли 2,4 рази. І навіть майже в 2,6. А доходи місцевих бюджетів з дотаціями і субвенціями теж збільшились 2,2. Бюджету розвитку області збільшився в 6 разів. Держава знайде можливість співфінансувати перші проекти, аби заохотити громадян і показати правила гри. Найближчі вибори у новостворених тергромадах Хмельниччини відбудуться 23 грудня. Обиратимуть голів та депутатів Новоставецької, Улашанівської та Ямпільської громад. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Далі в нашому випуску ви побачите. У Хмельницькому горіли овочеві склади на продуктовому ринку в мікрорайоні Дубове. На базі Ярмолинецької районної бібліотеки функціонує міні-друкарня. Друга частина другого етапу всеукраїнського патріотичного мистецького проєкту «Браття українці» відбулась у Хмельницькому. Сьогодні зранку у Хмельницькому горіли продуктові склади на овочевому ринку в мікрорайоні Дубове. Про це повідомив старший помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області Олексій Левандовський. 30 листопада близько 9 години поступило повідомлення про виникнення пожежі в складських приміщеннях. По прибуттю до місця виклику встановлено площа пожежі близько 200 метрів квадратних. Складність пожежі полягала в тому, що було велике горюче навантаження.
Також низькі температури сприяли розповсюдженню полум'я. До місця виклику було направлено 8 аварійно-рятувальних автомобілів в складі відділень та близько 50 чоловік особового складу. Пожежу ліквідовано в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. За словами Олексія Левандовського, причина пожежі наразі з'ясовується. Травмованих та загиблих під час пожежі не виявлено. Ситуація з захворюваністю на грип та гострі респіраторні інфекції знаходиться на неепідемічному рівні. Про це повідомила лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. За її словами, рівень захворюваності не досягнув епідпорогу. Вакцинація проти грипу в області триває. Наразі щеплено 1338 осіб, з них 35% – це діти. Головна група, за рахунок якої хворіють на грип ГРВІ, це діти. Їх біля 70% серед усіх захворіли. 3% від всіх захворілих госпіталізуються щотижнево. Це говорить, що важких форм ще поки що немає. Ні ускладнень, ні, не дай Боже, летальних випадків також немає. За словами Лариси Клінер, у Харківській області вперше в цьому сезоні підтверджена циркуляція вірусу грипу типу А. У Хмельницькому зазначеного вірусу лабораторно не підтвердили. При тому, що ми стоїмо на неепідемічному, знаходимося в неепідемічному періоді, кожен регіон у нас по-своєму хворіє. До прикладу, найменша захворюваність у нас – Тарасинявському районі, а найбільше в місті Хмельницькому. Лариса Калінер додає, рівень захворюваності на кір цьогоріч на Хмельниччині перетнув позначку у 1000 випадків. За її словами, у 80% хворих кір лабораторно підтвердили. На базі Ярмолинецької районної бібліотеки функціонує міні-друкарня. Там формують краєзнавчі книги про район, публікують твори ярмолинецьких і хмельницьких авторів. Про це розповідає директорка Ярмолинецької централізованої районної бібліотеки Олена Слободян. Бібліограф із 40-річним стажем Валентина Москаленко збирає краєзнавчу інформацію про Ярмолинецький район. На базі бібліотечної міні-друкарні жінка упорядкувала 285 одиниць книг. Щоб потім передати її нащадкам, щоб нічого не загубилося, щоб не було цих більше білих плям, які є в нашій історії. Інформації по всіх джерелах, деколи от інші, ну всі джерела вони трохи відрізняються. То поки знайдеш те, як кажуть, зерно правди, то треба перерити дуже багато різної інформації. Інженер комп'ютерних систем Ірина Ануфрієва розповідає, на виготовлення однієї книги йде від 1 до 5 днів. Примірник форматом А4 друкують на цифровому принтері. Собівартість готової книги від 8 до 50 гривень. Є в тверді, є в м'які. Це залежить від масштабності самої книги. Хочеться не просто історичні дані нашого краю, і наче поети віддають свої, а щось, якусь велику історію, якусь фантастику. Кошти на виготовлення книг беруть власного бібліотечного фонду, розповідає директор централізованої Ярмолинецької бібліотечної системи Олена Слободян. Та додає, надруковані книги розподіляють до бібліотек району. У нас є така Галина Колотило, теж вона вже дуже, в неї багато віршів і хоче збірочку, щоб ми її зробили. І також не допрацювали ми колись, є в нас така Оксана Капріян. І теж ми надіємося, що ми зробимо, вона не тільки пише, а ще й малює. І хочемо її книжку, бо книжку ми її зробили, але хочемо ще помістити її ілюстрації в цю книжку. Ідея займатися книговидавництвом з'явилась у 2015 році. Нас вимагає, по-перше, це робота наша. Ми видавали на початку методичні поради, рекомендації, бібліографічні показчики. Галина Колотило друкуватиме свою книгу на базі друкарні Ярмолинецької централізованої районної бібліотеки вперше. З наповненням поки не визначилась. І я написала вже більше, мабуть, 300 віршів в мене є, але я ще ні разу не видавала, щоб тільки один вірш мій попав в збірку, коли «Щоб не вмерла Україна, не вщент розбиті коліна». В мене інтимна лірика є, філософська лірика є, пейзажна лірика. Ну, пишу, як кажуть, від душі. У бібліотеці зібрано понад 20 тисяч примірників українських та зарубіжних авторів, розповідає Олена Слободян. Цьогоріч заклад святкує своє 75-річчя. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.
Друга частина другого етапу всеукраїнського патріотичного мистецького проєкту «Браття українці» відбулася у Хмельницькому. Концерт за участю заслуженого академічного зразково-показового оркестру Збройних сил України, а також гуртів «Шабля» та «Святовид» відбувся в обласній філармонії. Сам проект стартував в квітні місяці цього року. Ми об'їхали всю передову з оркестром Збройних сил України під керівництвом начальника оркестра полковника Ігоря Биковського. Проїхали Східну Україну, 15 міст від Конотопа до Одеси. І зараз вже у нас практично завершується тур Західної України. Місто Хмельницьке – це серйозний військовий гарнізон присутній, тому важливо для того, щоб оце об'єднувати таку єдину українську родину, де і військовослужбовці, і цивільне населення. На це спрямований і наш захід. Автор проєкту «Браття українці» Вова Гейзер грає на гітарі з 11 років. Каже, через музику об'єднує людей. Моя задача об'єднувати людей піснею, словом. Якщо ця пісня заряджає наших бійців, можливо, не всіх, а якщо всіх, я від цього буду тільки щасливіше. Люди всі повинні зрозуміти, що українська пісня і взагалі українська музика, культура, ідентичність наша залежить від нашої культури. Ми от в турі, ви знаєте, на днях, що сталося, наших хлопців взяли в полон, і ми дуже за це переживаємо. І всі повинні бути напоготові. Ось і вся суть нашого проєкту. Начальник зразково-показового оркестру Збройних сил України Ігор Биковський каже, концертна програма розрахована і на людей старшого віку, і на молодь. Серед виконаних композицій – виключно українські твори. В нашій програмі концертні основна пісня – це «Браття українці», звичайно, так, як називається наш проєкт. Але була написана одною з наших солісток, була написана пісня «Слава Україні». В цьому році президент прийняв таке рішення – вітання в армії поміняти на «Слава Україні». От, і була написана пісня «Слава Україні». Під час концерту на сцені Хмельницької обласної філармонії відбулася прем'єра пісні «Слава Україні». Курсантка Національної прикордонної академії імені Богдана Хмельницького Вікторія Мазуркевич каже, такі концерти відвідує із задоволенням. На мою думку, це зараз дуже необхідно для людей, для військових або навіть просто для жителів Хмельниччини. Дуже важливо для об'єднання і підняття духу. Відвідувач концерту Володимир Березенець каже, проект «Браття українці» потрібно розвивати далі. Це проект необхідний і його треба було починати з 91-го року і дуже активно. Тоді, мабуть, не було б 2014-го. Подій на Сході не відбулось би, якби таке виховання у нас почалося планомірно, активно, інтенсивно з самого початку існування незалежної української держави. Тому це просто потрібно. Краще пізніше, ніж ніколи. Після Хмельницького далі учасники проєкту відвідають Старокостянтинів, Вінницю, Бердичі в Житомир. Завершиться тур 12 грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Наш випуск завершено. Служба новин Суспільного телебачення Поділля, Центр прощається з вами до завтра, до 19-ї години.